Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На півночі Москви знову щось потужно горить. У районі, де видно задимлення, чути звуки, схожі на постріли, тріск. Детонація боєприпасів у морозний час – це дуже чудове шоу. Очевидець повідомив каналу «Осторожна Москва», що почув вибух, і потім було видно спалахи вогню, дим. Зараз стягуються пожежні машини. Московські ЗМІ повідомили, що пожежа, ймовірно, на сміттєсортувальному підприємстві. В районі станції метро Владикіно. Там було розгорнуте виробництво малих дронів. Втім, деякі пабліки в Україні повідомили про вибухи біля Останкінської телевежі. Від неї до Владикіно понад 3 кілометри. Повідомлення про безпілотники, скасування рейсів у московських аеропортах через режим килим, який вводять у разі атаки дронів на столицю РФ. Частина вежі Останкіно рухнула, десятки пожежних на місці, пише телеграм-канал «Топор помсти». Вежу таки хочуть добити до кінця. В той же час Михайло Притула, військовий експерт, полковник запасу СБУ, експерт з військової контррозвідки, вважає, що вибухи в тунелі на БАМі та руйнування двох мостів на Далекому Сході – це досить серйозний удар по російській території. Таку думку він висловив у Етері Еспресо. Там же не тільки тунелі, а ще є стара дорога, яка називається Транссибірська магістраль. Ця дорога є, по суті, обвідною дорогою щодо того тунелю. Щодо стратегічного значення цього тунелю, то, по-перше, він з'єднує Далекий Схід з європейською частиною РФ. По цьому тунелю і по двох мостах, які розташовані поруч, до речі, там теж сьогодні щось сталося, йдуть вантажі. Тобто йде озброєння для забезпечення російських військ. Перекидається техніка та бронетехніка, які знімаються зі зберігання. Також по цьому тунелю йдуть снаряди та все інше, що потрапляє до Росії з Північної Кореї. Там у них є своя власна гілка, прокоментував експерт з військової контррозвідки. За його словами, вся Транссибірська магістраль і, власне, цей тунель мають стратегічне значення для забезпечення окупаційних військ в Україні. Затримка логістики на цьому маршруті матиме відповідні наслідки. Росія на певний час втратить можливість перекидати техніку, і цей час не буде малим. І найголовніше, що тепер Китай має забезпечувати Далекий Схід усім необхідним. Потрохи його освоюючи, вже можна починати китайську п'ятирічку на тій території. Це дуже серйозна подія, бо інших доріг там немає. Якщо подивимося на календар та на прогноз погоди, то побачимо, що в тому регіоні РФ стоять добрячі морози. І не так добре там ремонтувати ті два зруйновані мости. Тобто це треба викликати потяги спочатку до одного мосту, потім до другого. А це серйозні конструкція, щодо тунелю, то це 5 кілометрів від найближчого входу в тунелі. Ще треба туди добратися і витягти ті ешелони, які є. Відповідно, необхідно ще буде перевірити будівельні конструкції, бо під дією потужного вогню бетон втрачає свою міцність, тобто часу це займе півроку, мінімум до весни. А за цей час може багато подій відбутися, зауважив полковник запасу СБУ. Михайло Притула резюмував, що це досить серйозний удар по російській території, і зазначив, що було б цікаво знати, кому це вигідніше, Україні чи Китаю. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!